тут у мене каналізаційну трубу розбило. І це дерево повністю молоде дерево зне. І це. Я недавно зробила, тут теж була в мене аварія. Пані Ганна показує наслідки надзвичайної ситуації. На полі помітні кілька суттєвих м'ятин. Одне з садових дерев наче зрізало, обірвало також розтяжку лінії електропередач, яка підтримувала бетонну опору, пошкодило огорожу. Дивом не постраждав тільки хрест, розташований зовсім поряд. Під час безперервного дощу скотилося тако 500-600 метрів згори. Попри мого будинку там поламало. Скотилося сюди, бачите, куди на вулицю. Тут і тут на асфальт. Потім, ну як він тут зупинив, позвонила МЧС, прийшли через півгодини і сунули його туди, на край. І по сьогоднішній день, вже 18 червня буде місяць. Пані Ганна звернулася в сільську раду, там було складено акт та вказані наслідки стихійного лиха. Нанесені в зв'язку з надзвичайною ситуацією. Визнали цей акт? Угу. Тобто, це приїхала комісія якась до вас? Була комісія сільської ради. Ну, депутат сільської ради. Землемірка, там сусід. Камінь відсунули на узбіччя представники МНС, але сьогодні, за словами власниці, він становить небезпеку для водіїв. Неодноразові прохання забрати камінь, адресовані сільському голові, результату не дали. Знімальній групі також не вдалося застати його на робочому місці. В телефонному режимі голова запевнив, що брили з дороги таки заберуть. Ви зобов'язуєтесь його забрати? Коли приблизно по термінах, щоб я знав? Приблизні терміни. Все, зрозуміло. Зрозуміло, добре, тоді ми залишаємося на зв'язку. Попри обіцянки перенести брилу подаль від приїжджої частини, вона й досі залишається там.